Вітання! Це розслідування Bihus.info, мене звуть Денис Бігус. І знаєте, завжди цікаво подивитись, хто відвідує Офіс Президента. В нас же боротьба з олігархами, прозорість, все таке. Тож, сьогоднішній випуск про особливих людей, які не відвідують ОП, тому що їм не хочеться світитись. Такі люди бігають в непримітний дворик з чорного входу до Офісу. А там є довірена людина, навіть, я б сказав, в чомусь друг президента. Інколи йому приносять якісь важкі такі сумки, і далі до Офісу бігає вже він. Нам пощастило тривалий час поспостерігати за цим двориком, подивитись, інколи впритул подивитись, хто бігає вирішувати туди питання. І що я вам маю сказати? Там боротьба просто на марші. До того, як ми почнемо, хочу подякувати всім, хто підтримує наш канал, адже оця можливість тривалий час посидіти в якомусь дворику в нас є завдяки вам. І нагадаю ще, що ми хочемо якось розкачати рекламу, про що я говорив в минулому випуску, тому якщо ви потенційний рекламодавець, пошта під цим відео. Поїхали. 10 ранку, урядовий квартал. Ось це будинок, який нас цікавить. Ось це вхід в Офіс Президента. Ви його не впізнаєте, це нормально. Це не той парадний вхід, який зазвичай показують у новинах. Це непримітний, боковий. І от буквально в кількох кроках від нього в сусідньому будинку створили офіс неформального куратора групи депутатів «Слуги народу» – офіс Іллі Павлюка. Взимку ми робили розслідування про те, що депутати «Слуги народу» регулярно сюди ходять перед важливими голосуваннями. І розповідали потім, за що і в інтересах кого вони голосують. Спойлер – в інтересах Ахметова. Саме його група і обслуговувала. Потім Генпрокуратура за нашою заявою відкрила кримінальне провадження щодо впливу на депутатів. І депутати одразу ж припинили сюди ходити і почали голосувати без підказок. Зараз. Та мені пофігу, я чесно вам скажу. Так оцінив дії своїх депутатів голова фракції «Слуги народу» Давид Арахамія. Бігає його група депутатів до тіньового куратора. Та мені пофігу, я чесно вам скажу. Лягла під олігархів оптом. Та мені пофігу, я чесно вам скажу. Під олігарха, точніше. Та мені пофігу. Та ми зрозуміли, але нам не пофігу. Тому навесні, вже після порушеної Генпрокуратурою справи, ми повернулися у цей дворик. Тим більше Зеленський дуже багато говорив. Говорив і про санкції, говорив і про олігархів, говорив впевнено і грізно. От, наприклад, про олігархів. Впливу на політику не буде, впливу на чиновників не може бути. Сильно. Ще не до мурашок, але сильно. Або ось. Не можна чиновникам зустрічатися з тими чи іншими великими бізнесменами. А якщо вони зустрічаються, то ця зустріч повинна бути публічною. В цьому дворику під Офісом Президента слова президента звучать особливо саркастично. Тому що тут і олігархи, і вплив на політику, і тіньові призначення, і відвертий кримінал. І що важливо, що президент про все це прекрасно знає. Знає і мовчить. Бо це ж тільки для ворогів закон. А друзям все. Добрим старим друзям. Бізнесмена Павлюка називають саме таким давнім другом Зеленського. А ще відомим контрабандистом, і керівником групи народних депутатів від «Слуги народу». Я простий чоловік, займаюся сільським господарством. От тільки депутатів, здається, у Павлюка виходить вирощувати краще, ніж кукурудзу. Він цим займається ще з 19-го. Політику часто порівнюють із грою в шахи. Те, що зараз відбувається у «Слузі народу», така собі хаотична партія, але все одно є свій король, навіть королі. Є, наприклад, коні, от Павлюк, він же ж у нас аграрій, і, звісно, найбільше пішаків. Тоді перед президентськими виборами у штабі Зеленського зібрали цілу команду, яку особливо не афішували широкому загалу. Такі собі тіньові функціонери, де кожен зробив свій внесок у перемогу ЗЕ. Був серед них і Ілля Павлюк.
Він координував роботу штабу в регіонах, натаскував лідерів місцевих осередків, відповідав за фінанси і виборчі комісії. Скандали, пов'язані з Павлюком, продовжилися і після виборів. Знову згадувався вплив на митницю і почав згадуватися вплив на депутатів. Зеленського це знову-таки чомусь влаштовувало. В результаті в групі простого чоловіка опинилося під 3 десятки нардепів. Під Новий рік ми зняли під офісом Павлюка чергу з нардепів, які приходили перед важливими голосуваннями, на котрих вони після візитів синхронно, як котики, натискали потрібні кнопки. Кнопки потрібні не Зеленському, а Ахметову. Приїзд авто Ахметівського Метінвесту до офісу Павлюка, в принципі, остаточно зняв всі питання. Ну а сам Ілля Павлюк в перервах між прийомами не менш регулярно долав відрізок «Мій офіс, офіс Зеленського». Тут іти секунд 20. Зручно. Взагалі, Ахметов, ми ще не визначились, король він чи Зеленський. Але менше з тим, Ахметов, здається, найближчий до ОП олігарх. Він і був, а після перемоги Зеленського затвердився у ролі трішечки рівнішого за рівних. І Зеленського це так влаштовує. Хоча б тому, що на тлі усіх гучних заяв, усіх розслідувань ГПУ, усіх засідань РНБО, отих хрестових походів то на олігархів, то на контрабандистів, у Павлюка все чудово. Війни ОП якось зачепили конкурентів Павлюка, а от його вплив, схоже, став тільки більшим. Буревії оминають дворик біля ОП, а от ми – ні. 28 квітня, 15 година. Засідання Верховної Ради закінчилось от-от. З офісу Іллі Павлюка виходить народна депутатка «Слуги» Маргарита Шол. Шол – членкиня аграрного комітету. Ну так, тут би ще раз пожартувати про... Я простий чоловік, займаюся сільським господарством. Але маємо великі сумніви, що обговорювалися рекордні надої чи план посівної. Так, в цей день парламент проголосував за ключовий документ земельної реформи. Шол – співавторка цього законопроекту. І тут ви спитаєте, а де ж тут Ахметов? Ви ж казали, що павлюківці працюють в його інтересах. Де Ахметов, а де земля? А ось де. Одна з норм прийнятого законопроекту звучить так. З метою відокремлення таких об'єктів від території житлової забудови. У межах санітарно-захисних зон забороняється будівництво житлових об'єктів, об'єктів соціальної інфраструктури та інших об'єктів. Зверніть увагу, зачитує її Сергій Бунін, теж з групи Павлюка. Що ця теза означає на практиці? Метінвест Ріната Ахметова володіє величезними гірничо-збагачувальними комбінатами. Навколо них купа землі, так звані санітарно-захисні зони. Втрачати їх не хочеться, приватизувати їх хочеться. Раніше цього зробити було неможливо. А от зараз... Це дасть можливість викупу земельних ділянок та інших об'єктів нерухомого майна для розміщення санітарно-захисних зон, пов'язаних із видобуванням корисних копалин. Гірничо-збагачувальним комбінатам, а це вже бізнес Ахметова, великий земельний подарунок. Без нього, як нам сказали в «Слузі», група Павлюка відмовлялася голосувати за законопроект, тож довелося йти на поступки вигідні для олігарха. Слуги народу. Угу. Правда ж, тепер з контекстом візити депутатки Шол в офіс до Павлюка виглядають дещо інакше. Так отож. Не забарилися і Сергій Бунін, той, що і зачитував важливі для Ахметова правки з трибуни, і Олег Марусяк. Вони взагалі якісь візитери-рецидивісти. Часом нам здавалося, що вони прямо живуть тут ще з зими, ніби ми нікуди й не йшли. Ось 1 червня, ранок, депутати йдуть від офісу на засідання Ради. Ось 21 травня, Бунін приходить сам. 25 травня – обід. В офісі Павлюка сієста, перекур і кава-брейк в одному флаконі. Ось Бунін вривається в цю розслаблену атмосферу. Вітається з офісними мешканцями, йде всередину, швидко виходить, а за ним виходить і Павлюк. Чоловіки йдуть і за 10 хвилин повертаються. Бунін буденно йде до офісу бізнесмена, бізнесмен лишається ще на один раунд перемовин. З ким – розкажемо пізніше. Взимку Бунін пояснював свої візити, та ніяк не пояснював. Забув все раптом він. Не пам'ятаю, коли приходив. Ну, сьогодні ви тут навіщо знаходитесь? Де знаходжусь? Ви щойно знаходились в офісі Іллі Павлюка. Ви ж бачите, що я йду по дорозі.
18 травня. Це вже знову Марусяк. Він приходить сам. Рукотисниця з Павлюком. Обидва йдуть в офіс. Новий день, новий візит. І знову. Це вже схоже на якийсь рефлекс. Ви його вказівки якісь виконуєте, чи як це виглядає? Ні, я виконую тільки те, що сам рахую за потрібне. А навіщо ви тоді так регулярно туди ходите? Ну, я просто спілкуюся з усіма. Зараз, до речі, саме Марусяка називають координатором павлюківців у Раді. Окей, Павлюк одружений на сестрі Марусяка. Але якщо ви думаєте, що це пояснення, скажіть, як часто перед роботою вранці ви їздите в офіс до ваших родичів? 21 травня. Павлюк приїздить в свій офіс. Зверніть увагу на охорону. Простий чоловік. Ага. Протягом наступних 5 хвилин заходить теж з охоронцем слуга народу Ігор Васильковський. Він теж часто голосує в унісон із павлюківцями. Зустріч в нього була коротка. А ось прийшла слуга Олена Лис. Павлюк теж на місці в цей час, он його мерседес запаркований. Тут треба сказати, що отримувати якісь коментарі у нардепів, чого вони ходять до Павлюка – окрема забавка. Їх накриває хвилею тотальної амнезії. То, що я зустрічаюся чи десь йду з людьми, це не значить, що я йду з якоюсь метою. Я взагалі не розумію, чому ви зараз мене про це питаєте. Ну, тому що ви народна депутатка, а він бізнесмен. І що вас пов'язує? Ну, ви мене бачили чи не бачили? Ну, я вас знімала там. Ну, покажіть мені, будь ласка, що ви зняли. Як я можу відповідати на те, що я не бачила? Давайте я вам покажу. Я перепрошую, у нас 9 година, 10, перепрошую, нас чекають. А ось Дмитро Соломчук. Його називали одним із кураторів павлюківців у Раді. Куратор куратора. Десятник, так би мовити. Взимку він теж ходив в офіс до Павлюка. Ну, а ось він зараз. Після нашого сюжету нардеп вирішив зняти власний офіс. Тут само. Так, в принципі, Соломчук із Павлюком тепер можуть не ходити один до одного, а просто перекрикуватися з ганків. Ви давно бачились взагалі з Іллею Миколайовичем або були у нього в гостях? От ви коли зняли відеоролик, про те, що я спілкуюсь з Іллею Павлюком, я вирішив хоч подивитися, хто це. Знайшов в Гуглі, а це працівник, якби можна так сказати, сільського господарства в Чернівецькій області. Займається фермерством. Власне, з ним не знайомий. Амнезія Соломчука зайшла далеко, бо це зараз він не пам'ятає, хто такий Павлюк. А в 2019-му під час виборів президента переписувався з Павлюком про ці ж вибори. Якщо всі все будуть знати, то воно не відбудеться. Такі візити депутатів важливі, тому що вони продовжують голосувати в інтересах Ахметова. От, наприклад, вони провалили призначення міністром енергетики Вітренка, який, кажуть, був невигідний Ахметову. Натомість вони дали голоси за призначення теперішнього міністра Галущенка, який, кажуть, вигідний. Ну а також зекономили для ДТЕКа просто мільярди гривень на встановлення сучасних фільтрів на їхні електростанції. А ще дали земельку приватизувати, як ми розповіли кілька хвилин тому. А що у Зеленського? Є якась реакція? Та мені пофігу, я чесно вам скажу. Ну вони кудись сьогодні пішли, потім я за всіми 200 депутатами, 250 не можу взагалі слідкувати. І ні, це не вирвана цитата з контексту. Це лідер «Слуг народу» у парламенті так відповідає про своїх підопічних ходаків. Ну, з іншого боку, у них Тищенко керує обласним осередком. Чого ще чекати? Друзі, ми коли тижнями, іноді навіть місяцями робимо сюжет, дуже переживаємо, чи зайде він вам. А тому дуже вдячні за ваші коментарі під відео, а також фінансову підтримку. Ваші донати допомагають нам робити більше. 9:40 ранку, 27 квітня. З офісу Іллі Павлюка виходить депутат владної партії Андрій Холодов. За 5 хвилин виходить і чоловік, схожий на ще одного слугу народу, члена антикорупційного комітету Ради Валерія Стернійчука. Раніше ми їх тут не помічали, і от Холодов не належить до групи Павлюка. Щось змінилось? А что вы решили, что я к нему прихожу в офис? Тоді ви приходили? Ну, я прихожу к тому, кому я считаю нужным. Ви державний діяч, а Ілля Павлюк Да. бізнесмен. Но вы видели меня с ним в офисе Я или что? бачила, що він був присутній в офісі, і були ви там, і виходили від нього.
Не знаю, я не помню, о какой дате вы говорите. А от ми пам'ятаємо, у ті дні якраз вирішувалася доля складу комісії, яка мала відбирати керівництво нового органу – Бюро економічних розслідувань. Це бюро буде розслідувати злочини, вчинені бізнесом. Ілля Павлюк – офіційно бізнесмен, тож його вочевидь хвилює доля нового впливового органу. І Холодов разом з ще однією депутаткою групи Павлюка Юлією Діденко подавали свої кандидатури в комісію, яка відбирає керівництво цього органу. От прямо в наступний день після його візиту. Але Холодов у цій історії нам цікавий не тільки у цьому контексті. Він кум Медведчука. Дружина Медведчука Оксана Марченко хрестила дитину Холодова. І взагалі люди з оточенням Медведчука останнім часом досить часто з'являються поряд із Павлюком. І давайте не забувати, що Медведчук зараз під санкціями, з бізнесом проблеми, кримінальні справи буквально не дають вийти йому з дому. І йому б ці всі справи якось зараз вирішити. І тут ми переносимося на іншу локацію і, напевно, ще цікавішу. Там у Павлюка проходили дуже дивні, дуже законспіровані і важливі зустрічі. 28 травня, 11 ранку. Парковка готелю «Україна». Ілля Павлюк явно на когось чекає. Чекає довго. Зауважте, це чекає людина, до якої зазвичай бігають депутати. Але на цю зустріч Павлюк приїжджає сам. Нарешті до нього приходить чоловік. Вони обмінюються парою слів, сміються, а далі починається щось дивне. Вони дивляться разом в телефон, пішки, ходять в різні боки по парковці. Ну що, достатньо таємничо? Так от, зустріч, на яку так чекав Павлюк, закінчується дивно. Телефонною розмовою Павлюка з кимось. А от з тим, з ким зустрічався, Павлюк перекидається лише кількома фразами. 8 червня, близько опівдня. Та ж історія. Павлюк знову чекає. Чекає довго, хвилин 40. Чекає, міряючи кроками парковку. На якийсь час ми втрачаємо бізнесмена з поля зору. Він знову з'являється, вже розмовляючи по телефону. Далі він зникає за автівками. За них буквально за декілька секунд він з'являється знову з цим же хлопцем. Павлюк сідає в авто, щоб їхати, поговоривши телефоном. Щось не так, правда? Довго чекати на зустріч, щоб просто поговорити по телефону. 14 червня. Нова зустріч. Хлопець щось передає Павлюку і залишає парковку. Павлюк через хвилину дістає з цієї ж кишені це щось – телефон. І знову з кимось говорить. Юнак повертається на парковку. Павлюк закінчує розмову і йде з порожніми руками. Стоп, а де телефон? А ось він в руці юнака. Що відбувається? Схоже, що в даному випадку таємничий гість Павлюка – просто кур'єр. Він привозить йому телефон. Павлюк із кимось розмовляє. Юнак забирає телефон і їде. І телефонний співрозмовник Павлюка настільки важливий, що йому доводиться чекати навіть його кур'єра. Час познайомитись з юнаком. Це Ян Марченко, колишній помічник народного депутата Тараса Козака, найближчого соратника Віктора Медведчука. Зараз Козак через справу і санкції переховується. Важко сказати де, десь на лінії між Росією і Білоруссю. Марченко близький і до самого Медведчука. Саме на нього оформлювалися фірми, які використовувалися в бізнес-імперії Медведчука. На Яна Марченко був записаний і клуб «Козак». Це структура, яка, по суті, захопила шматок заповідного Труханового острова в Києві під тренувальну базу для бодігардів Віктора Медведчука. Коротше, Ян Марченко – людина з оточення, дуже близького оточення Медведчука. Кого Марченко міг стикувати телефоном з Павлюком у режимі таємничості і стилі детективних серіалів? Логічно припустити, що це або Тарас Козак, або сам Віктор Медведчук. Тим більше взимку в соцмережах публікували фото зустрічі Козака і Павлюка в аеропорту. А в кулуарах тим часом ходили чутки, що Павлюк готується об'єднати свою групу з ОПЗЖ.
Людина, яка координує 3 десятки нардепів президентської партії, ходила у друзях Зеленського ще під час виборів, а після них частенько ходить в Офіс президента, зустрічається з представником Медведчука і Козака, яких публічно Офіс президента усіляко засуджує. Нам здається, що Павлюк може бути таємним переговорником між Офісом і депутатами ОПЗЖ. Ми надіслали до ОП офіційного листа із запитанням про те, чи так це. На момент виходу ефіру відповіді ми так і не отримали. Павлюк – бізнесмен, Павлюк – контрабандист. Принаймні так його називали у ЗМІ. Павлюк – керівник групи нардепів. Павлюк – контактер. А які ще можуть бути ролі у президентського товариша? Зафіксовані нами зустрічі свідчать – рекрутерські. Відмотуємо на 26 квітня. В цей день біля Офісу Павлюка зустрічаємо Миколу Голомшу. Давайте разом згадувати, хто це. Голомша – колишній заступник генерального прокурора. Навіть і не так. Голомша потрапив у ГПУ в найтяжчий для країни час – одразу після революції. Тоді якраз на Генпрокуратуру були покладені величезні сподівання. Злочини президента-втікача Януковича і його оточення треба було довести. Активи знайти і арештувати, а вкрадене майно повернути. Чим закінчилось, пам'ятаєте? Правильно, нічим. Голомша просидів в кріслі не дуже довго і з ГПУ одразу пішов у керівництво партії «Патріот». Що він міг забути в Офісі Іллі Павлюка? Можлива відповідь з'явилась вже за 3 дні. Верховна Рада призначила міністром енергетики Германа Галущенка. Кандидатуру міністра шукали півроку, провалювали голосування за голосуванням, а Галущенка обрали просто з льоту. Іронічно, що до осені минулого року Галущенко займав керівну посаду в партії «Патріот» Миколи Голомші, який за кілька днів до призначення свого соратника приходив в офіс до Іллі Павлюка. Але не лише тоді. Голомша у Павлюка з'являвся прямо дуже часто. Іноді сам, іноді разом з колишніми колегами, як от з київським екс-прокурором Олександром Клишком. 27 травня. В Офісі Павлюка аншлаг. Близько 10-ї ранку на сходах з'являється ось цей чоловік. Він без супроводу виходить з офісу і йде, зникаючи за рогом будинку. Цей чоловік Володимир Верхогляд. Верхогляд очолював Службу безпеки у Дніпропетровській області, а потім був радником і консультантом голови служби. Щоправда, у 2014-му його люстрували, але нещодавно він оскаржив рішення про звільнення через суд. За менш як годину після виходу Верхогляда з офісу Іллі Павлюка сам Павлюк рушає в напрямку ОП. І вже за деякий час після цього візиту в ЗМІ з'являється інсайдерська інформація. Мовляв, у Офісу є наміри призначити Володимира Верхогляда на посаду очільника Харківської облдержадміністрації. Зараз область дуже важлива і для президента, і для «Слуг народу». Після смерті мера Харкова Геннадія Кернеса у місті почався буквально новий сезон «Гри престолів». Почалися переділ сфер впливу і передвиборча кампанія. Втрата міста для Офісу може бути болючою. Втрата багатомільйонної області може стати фатальною. Тож сильна і своя людина на посаді очільника ОДА дуже потрібна. Але якщо і справді в Офісі президента розглядається призначення Верхогляда, то що він тоді робив в Офісі Павлюка? Буквально за кілька днів до ефіру ми зустріли Володимира Верхогляда у компанії «Слуги народу» із групи Павлюка Сергія Буніна у ресторані. Вони теж нас помітили, тож питання поставити не вдалося. Пішли через інший вихід. На телефонні дзвінки обидва не відповідали. Ні, це ще не все. Ми ж казали на початку, що Офіс Іллі Павлюка перетворився на такий собі політично-бізнесовий хаб. Інколи навіть здається, що людей туди ходить більше, ніж до Зеленського. Це люди з різних сфер, різних репутацій і з різним багажем. О, про багаж. Дивіться, ранок 25 травня, близько 8-ї. Мерседес Іллі Павлюка паркується. Сам Павлюк зникає за дверима офісу. Ще хвилина, і водій Мерседесу витягає сумку із багажника. І, судячи з того, як він її несе, важку сумку. Іде слідом за шефом. Озимі, груші вродили, чи сало родичі передали, або кеш. І якщо кеш, то для кого? Сумка дуже скоро йде в мандри. Її згодом виносить ось цей чоловік. Ми бачимо його щодня. Судячи з усього, він просто працює у Павлюка.
Інший чоловік, ось цей в сорочці, показує, кому сумку віддати. Чоловік у сорочці – чернівецький депутат Валерій Чинуш. Трохи не так. Він найбагатший чернівецький депутат. Так, принаймні, кажуть місцеві ЗМІ. А ще він партнер родини Павлюка. Донька останнього, Софія, разом з Чинушем володіють бізнес-центром «Буковинський». Невже справді готівка? Ми не стверджуємо. Але ж візитери прямо на це натякають. 2 червня – офіс Павлюка. Ось його брат Василь зустрічається із Інною і Юрієм Міньками. Вони із Чернівців. Інна Мінько в 2020-му балотувалась в депутати Чернівецької обласної ради від «Слуги народу». Ну а Юрій нещодавно вийшов із СІЗО. Як пишуть регіональні ЗМІ, його затримала СБУ за підозрою в розкраданні коштів на ремонт доріг Чернівеччини. Учасники схеми вимагали від підрядника відкат з перерахованих за ремонт доріг бюджетних грошей. Інший день. З офісу Павлюка виходить чоловік, схожий на чернівчанина Юрія Савчука. Цього чоловіка у ЗМІ називають автодилером, пов'язаним із кримінальним світом. В минулому році він нібито теж вийшов із СІЗО, де пробув кілька місяців після того, як Нацполіція запідозрила його в причетності до схеми з викрадання елітних автівок. Це нам здавалось, що це людина схожа на Савчука. Але кілька днів тому ми зустріли тут чоловіка знову і... Пан Юрій Савчук. Скажіть, будь ласка, а чого ви співпрацюєте якось із Іллею Павлюком? Чому ви в офісі зараз знаходитесь? Я приїхав до хлопця. Ага. Зрозуміло. А скажіть, а можна я хочу вас спитаю, це правда те, що пишуть ЗМІ, що на вас нібито була заведена кримінальна справа з приводу там угону якихось автівок? Ну, тобто була така кримінальна справа, просто скажіть. Якщо пишуть, ви знаєте. Ну, я не знаю, правда чи ні? І вишенька на торті. Людина-білборд, людина-перемога Андрій Пальчевський. Так, це той самий екс-кандидат у мери Києва, який бордами з логотипами своєї політичної сили завісив всю країну. Завісив і програв. Так, він теж ходить до офісу Іллі Павлюка. Ось він, ось Павлюк. Чоловіки, гуляючи, спілкуються хвилин 15. Ну а в них то що спільного? Ну, по-перше, кампанію Пальчевського, відповідно до численних аналітик, щедро спонсорувало оточення Вадима Столара, нардепа від ОПЗЖ і колишнього смотрящого за київськими забудовами. По-друге, за повідомленнями ЗМІ, в цю кампанію долучався і сам Ілля Павлюк. Його зять і взагалі балотувався від Пальчевського в Київраду. Вклад Павлюка в Пальчевського обговорювали і в кулуарах. Бачите, недаремно. Але для чого їм тепер зустрічатися? Обговорювати нові політичні проекти, київські забудови? Варіантів не так і багато. Так, на цьому з зустрічами у нас все. Ні, відео у нас ще багато. Просто Павлюк настільки різносторонній, що впізнати деяких візитерів ми не подужали. Якщо вам знайомі їхні обличчя, напишіть нам, будь ласка. Так, тепер усе це нам треба якось підсумувати. І це складна задача. Складна хоча б навіть через те, що ось ця гра президентської команди у подвійні стандарти все розвивається і розвивається. Депутати у першому читанні голосують законопроект про олігархів. Це там, де забороняється непублічно зустрічатись посадовцям із великим бізнесом. Депутати голосують і йдуть непублічно зустрічатись. Президент заявляє про неприпустимість олігархічного впливу, а потім до нього в офіс приходить куратор групи нардепів, які голосують в інтересах цілком конкретного олігарха. І спостерігаючи за цим всім, хочеться попросити президента про дві речі. Ну, або хоча б про одну, на його вибір. Або припинити пафосно розповідати про боротьбу з оцим усім, що ми зараз спостерігали, так принаймні буде чесніше. Або ж і справді почати боротися з усім цим. Це, звісно, крутіший варіант, але тоді йому доведеться починати із себе. Ну що ж, а на сьогодні все. Це Бігус.Інфо. Побачимось в наступному ефірі. До зустрічі.
Якась зовсім коротка студія. Ні про що, студія. Просто не забувайте, як я виглядаю. Ну, якщо ми вже можемо трішечки на Ютубі поговорити, то, знову ж таки, вже практично традиційно попрошу, якщо ви додивились до цього місця, напишіть нам в коментарі, що ви додивились. Завжди реально цікаво знати, хто ті люди, які прям дивляться до кінця. Все, побачимось.